Нині важко в це повірити, але ще два десятиліття тому цей двоколор викликав шквал негативної реакції серед людей. Після років партійної пропаганди більшість жителів Радянської Республіки вважали його символом національних терористів. Спершу рівненські активісти взялися відновлювати істинне реноме українського прапора. Ми обдумали таку мотивацію, що існує на той час Українська Радянська Соціалістична Республіка. Да? У неї є своя символіка, є свій герб, свій прапор, свій гімн. Ми кажемо, що ми цю символіку не зачіпаємо. Але потрібно відновити нашу українську національну символіку. Вперше представити стяг вирішили під час заходів на честь загиблих козаків під Берестечком, які запланували на 18 червня 1989 року. Українські патріоти прекрасно розуміли, що ризикують власною свободою. Однак загальне піднесення людей, що зібралися, спонукало до дій. Ми там вперше організували отой мітинг, День пам'яті полеглих козаків. Я його вів, той мітинг, а прапор той теж руховці принесли. Ніс його, червоній той прапор. А я його покликав, бо не знали, що з ним робити. Я його покликав і мені передали його. Я теж не знав, що робити, але щось мені в голову стукнуло. Давайте його повісимо на правому балконі. Балконі Свято-Георгіївського храму. Проте активісти не зупинилися на досягнутому і вирішили встановити щогли з національними стягами, які б постійно нагадували жителям міст та сіл області про українську символіку. У лютому 1990 року перший прапор на щоглі з'явився у Здолбунові. Наступним був обласний центр. На цьому місці вперше у Рівному замайорів синьо-жовтий стяг. Нині більшість рівнян його присутності, можливо, і не помічає. Проте у березні 1990 року цей двоколор ознаменував чергову перемогу українських патріотів. Перед собором тоді вершилося справжнє свято української думки. Байдуже, що не було мікрофону. Головне, близько 20 тисяч людей, які думали, говорили і відчували себе єдиним цілим. Проводили ми той мітинг так довго, що місяць мені запам'яталося, вже стало вечоріти, звечоріло, синьо стало, і місяць виплив над собором. Отам, мені місяць той запам'ятався, така гарна дуже була березнева погода, бо це було 9 березня, і місяць став над собором саме. А у нас ще йде мітинг. Десь там якісь камені були, з тих каменів зробили трибуну своєрідну, виступали, виступаючих було дуже багато. На ранок наступного дня, як згадує Євген Шморгун, щоглу з прапором рівняни застали зламаною. Рухівці встановили цілодобове чергування, однак в подальшому українську святиню ніхто не потурбував. Далі активісти вирішили встановити національний двоколор над Рівненським міськвиконкомом. 17 червня 1990 року під вечір учасники тих заходів приїхали до обласного центру і зібралися біля головної споруди міста. Близько 10 тисяч людей стали свідками, як відомі українці, власноруч встановлювали прапор. Народні депутати Володимир Пилипчук, Левко Лук'яненко, Василь Червоній і голова міськвиконкому Федів. І ця люлька, значить, стала їх піднімати із. Вони тримали в руках прапор. Коли підняли, так став розвертати цю стрілу, і люлька гойднулася. Всі люди охнули, думали, що вони вже можуть, не дай Бог, вилетіти звідти. Відтоді синьо-жовті прапори не полишають Рівненщину, нагадуючи всім мешканцям про славну боротьбу українського народу за незалежність України.